Слава Ісусу Христу, шановні глядачі, в ефірі «Живе інтерв'ю» і я його ведуча Анастасія Вихор. Сьогодні у нашій студії керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви, а також директор «Живого телебачення» отець Ігор Яців. Отче, вітаю вас у нашій студії. Дякую. Сьогодні, отже, ми хочемо з вами поговорити про одну із головних подій літа для «Живого телебачення». Це конкурс хорів, який вже став для нас традиційним, вже другим поспіль. Ми його вже презентували, десь його анонсували на наших ресурсах. І сьогодні хотіли вас детально розпитати, що ж це буде за конкурс, які цього року правила, можливо, щось змінилося. Тому давайте про це детально поговоримо, отже. Дякую. Ну, передусім, у нас був гарний досвід. Минулого року «Живе телебачення» святкувало 10 років, і так нам придумалося, що це нагода, щоб ми зробили конкурс саме парафіяльних хорів. Тобто не йдеться про хори, називаємо, професійні, які, ну, це, в яких співати – це робота, але йдеться про парафіяльні хори. І чому так? Тому що «Живе телебачення» воно єднає нашу глобальну церкву. «Живе телебачення» має дотичність до різних парафій з своїми різними ініціативами, чи молитовними, чи трансляціями, чи навіть з нашою програмою «Відкрита церква» і так далі. Відповідно, ми зустрічаємося з тими хорами, ми зустрічаємося з парафіянами, з парафіями. І хотілося ось такі, якби, назву, піярити ці хори, мовою такою технічною. А тим більше, що, як показав наш досвід, чому ми вирішили повторити чи зробити знову конкурс оголосити, тому що показав наш досвід минулорічний, що це викликало гарне зацікавлення серед хорових парафіяльних колективів. Адже ми минулого року отримали роботи, мистецькі твори на конкурс, і не лише з різних парафій України, але навіть і за кордону присилали до нас свої твори, свій спів. І відповідно це показало і кількість учасників, і географія учасників, що це добра ідея. А якщо добра ідея, то чому її не повторити? І тому ми вирішили зробити це і цього разу. Отже, в мене перед тим, як вже оголошувати правила конкурсу, в мене є для вас такий, не можу, навіть бліц можна це назвати, як до священика, який кожного тижня, та кілька разів на тиждень, чує хоровий спів чи спів дяка в церкві. Тобто, скажіть, отче, вам більше подобається такий простенький спів, там, як в народі кажуть, самоїлка, або це ж має бути якесь академічне, таке професійне виконання. Що вам більше до вподоби, як священнику в храмі? Ну, передусім, мені подобається справді це молитовний спів. Тобто цей спів, який сприяє, який доповняє, який провадить, навіть скажу так, в молитві. І то провадить не лише самих хористів, які вони, як вони вміють, як вони високо беруть, або як вони в акорд будуються, знаєте, гарнесенько гармоніюють між собою, але допомагає також парафіянам, які є в церкві. Тобто, щоб вони, назву так, прийшовши, переступивши поріг храму, відчули, що вони вступили на небо. І ось той спів, який цьому сприяє, і є вартісний в тому випадку. Тому що є, звісно, твори, є манера, є спосіб співати для сцени, для великої сцени. Є манера співати за столом, на весіллях чи щось інше. А ось тут йшлося би про молитовний спів. Спів, який допомагає молитися. Бо, зрештою, це і є місією цього співу. Бо цей спів – це молитва. Тобто ми не співаємо просто мистецькі якісь твори і показуємо свої вміння чи навики, чи Богом даровані таланти. Ми, насправді, молимося співаючи. І ось йдеться про те, щоб цей спів справді в цьому допомагав. Тому, якщо це занадто негармонійно, якщо це занадто, без слуху люди беруться співати, це заважає молитися. Якщо це занадто мистецько, тобто це перетворюється на якісь арії, називаємо так, які десь відірвані від людей, які є в храмі, також, напевно, не час і місце саме для такого способу молитися. Тому десь той спів має бути молитовним і має допомагати молитися. Дякую, отче. Я, до речі, дуже багато років співала та співаю в церковному хорі. І мені дуже подобається, коли під час якоїсь пісні священник підспівує. І скажіть, є якась пісня або там під час літургії, під час причастя, так, коли ви підспівуєте, яка вам подобається? Ну, мене насправді є, я люблю підспівувати. Я сам в хорі співав скрізь.
тобто ще в школі, радянській школі, але співав. Потім я співав в парафіяльному хорі, ще й хлопцем навіть, ну, підлітком назву. Тобто ми там з братом співали, як вміло, так співали. Але я ходив в музичну школу колись, і тому я маю якісь певні навики, називаємо, і по нотах, і по всьому. Ось, потім я співав в семінарійному хорі. Ну, і відповідно, це завжди хоровий спів, він мені дуже близький і зрозумілий, назвем. Особливо вже в семінарійному хорі це було все дуже професійно, все по нотах і так далі. Тобто це не просто така собі забавка. Ось, і відповідно, я звик на літургії співати, підспівувати, дякувати. Тобто я навіть, от ми в нас в парафії в Броварах, ми маємо, щонеділі в нас є утрення, то хтось з нас один служить, а троє інших священників ми стаємо вдяківку і дякуємо. І я люблю там бути, вдяківці. Тобто не, я навіть десь дам себе вмовити, що я попроваджу так, якби, як священник, а краще люблю собі стати з дяками, ну як з дяками, зі своїми співбратами-священниками. І ми собі провадимо як дяки цей спів. Тому насправді любу пісню, яку в нас там починає хор співати, я собі підспівую. Є мої там улюблені. Зараз, наприклад, там одна з новіших пісень нашого хору в Броварах, то така, то я собі її дуже замовляю. Коли я очолюю службу, бо очолюємо по черзі, то я прошу хор, щоб він це почав. І то так, у Божий храм, неначе рай. І далі стів я не знаю. Але хор співає, я за ним. Дякую, отче. А вам подобається, коли більше діти, молодь чи вже старші колективи виконують якісь композиції під час літургії, або ж, ну, загалом супроводжують своїм співом божественну літургію? Ви знаєте, я зловив себе ще давно-давно, що молодим священником, зловив себе на думці і поділився навіть з одним другим. Мені дуже сподобалося, коли я був, ну, служив літургію, а співав жіночий хор. Тобто такий ось ніжний спів, не надто форте, не надто там мецофорте чи щось, але такий спів дуже лагідний, делікатний. Але я одночасно дуже люблю дитячий, дітей в принципі в церкві, люблю, щоб були літургії для дітей, вони мають мати місце у кожній парафії, я думаю. Це правильний душпастирський крок це робити. Так, вона має бути справді літургією для дітей. Там потрібно особливі способи проповіді, інших практик, назвемо так, щоб це робити, але це вартує. Так в Броварах у нас відбувається, і це слава Богу. Бо без тої літургії для дітей діти на вулиці, батьки в церкві. І тільки ловлять своїх дітей, коли вже до причастя потрібно йти. Але коли запровадилася літургія, тоді діти були всередині церкви. Вони були включені, бо вони співали, вони тацу збирали, вони прислуговували, вони апостола читали і ще інші якісь речі робили, плюс проповідь інтерактивна в діалозі. І це, ну, діти в церкві. Іграшки можна свої приносити, і хочете машинкою поїхати, то добре, але я єдине застерігаю, щоб барабани не брали і труби. А так решту можна свої іграшки улюблені брати з собою дітям до церкви. Бо важливо, щоб вони були в храмі, щоб вони виростали при Божому престолі, називаємо. Тоді вони туди дорогу будуть знати. Бо якщо ми це відкладаємо на потім, коли вони стануть серйозні, вже не потрібно буде їх смикати і червоніти перед іншими парафіянами, то може бути запізно, вони вже не схочуть прийти. Ось, тому насправді добре, щоб я люблю дітей в храмі, і відповідно люблю, коли діти співають. Це. І ще одне, мої хористи, наші хористи з Броварів, знаєте, я люблю також дуже народний спів. Знаєте, це так класно, бо це моє дитинство. Це моє дитинство. І тому наші хористи вміють, наприклад, чи на Коляду, чи щось таким, знаєте, тим народним співом мені за щось заколядувати. І я посмішка від вуха до вуха, і все. Дякую, отче. Ну, словом, наші глядачі вже почули критерії відбору. Ну, я не журі. Так, про це ми теж поговоримо. У нас буде професійне журі, але, зокрема, буде приз від живого телебачення, тому так. Всяке може бути. Отже, я не даремно ці всі питання вам давала, тому що, насправді, правила конкурсу десь трошки цього року видозмінилися. Розкажіть, будь ласка, про ці правила конкурсу і чому ми говорили про це? Чому дитячі, чому от улюблена пісня? Розкажіть, що надсилати, кому надсилати на наш конкурс хорів? Отже, цьогорічний конкурс парафіяльних хорів, тобто не мистецьких колективів чи щось такого, хор, який співає в церкві. Отже, це парафіяльні хори, це перша історія. Друга історія, ми маємо
окремо три вікові та якби групи. Тобто це може бути хор дорослих людей, це молодіжний хор і дитячий хор. Тобто кожен в своїй, називаємо, ваговій категорії буде змагатися. А тоді ми говоримо про те, що на конкурс потрібно прислати твір один твір, який цей хор співає під час божественної літургії, або особливий такий момент завжди є, там є більше часу, бо під час святого причастя. Тобто це твір, який реально співається. Дуже прошу, хто мене чує зараз, бо була би це в тому, що й гарна місія для живого телебачення, в принципі, для цього конкурсу, щоб це були унікальні хорові твори. Тобто, які ось в вашій, наприклад, в вашому храмі, або лише у вашій місцевості околиці співають. Бо це допоможе нам збагатитися і обмінятися фактично дарами. Тобто, конкурс відбуватиметься, різні люди матимуть нагоду це почути, і цілком імовірно, що інші хористи з іншої частини України почують і скажуть: «Ой, слухайте, яка гарна пісня, нам потрібно навчитись, давайте ми будемо це робити, ми будемо це співати». Тобто йдеться про такий ще обмін дарами. Тобто є якась унікальна пісня, яку співають у вас в вашій парафії, в вашій місцевості, в вашій околиці. Саме її візьміть, саме її запропонуйте на конкурс. Я не кажу, що там буде додатковий якийсь бонус до цього, чи бал плюс один, чи що просто, але таке було б побажання, бо хотілося б, знаєте, щоб цей хор був, той конкурс був не тільки як змагання певне, але й справді як нагода для обміну і популяризації, можливо, навіть забутих пісень, які були колись відомі, які колись гарно співали в різних парафіях, але сьогодні десь воно вже призабулося. Ось це є те ще, тобто це пісня, яку співають під час літургії, особливо під час, наприклад, святого причастя. Тоді скільки учасників? Ну, ми кажемо, дивіться, ми гуглили, знаєте, я хоч музичну школу закінчував, але щось не дуже був впевнений, скільки це хор. Ну, кажуть, Google каже, що це 8 і більше учасників. Тому також звертаємо на це увагу, бо хто не буде відповідати певним критеріям, даруйте, тобто це просто не до нас. То не йдеться, що ви погані співці, чи ви погано співаєте, навпаки, може бути ваше тріо, яке найкраще в світі. Але просто ми робимо, оголошуємо конкурс парафіяльних хорів, тому, відповідно, якщо це менше 8 людей, ну, потрібно взяти ще добрати людей, щоб було більше, чи як. Я так просто підказую, в кого тріо, чи квартет, чи квінтет. Тобто просто потрібно октет і далі. Ось. І тоді що? Тоді є ще в нас технічні вимоги, звісно, бо йдеться про що? Тобто переможців ми визначатимемо з двох способів, називаємо так. Тобто перше, це важливе, це в певний момент, ми там зараз скажемо в якісь дати всі, але в певний момент це буде все опубліковано на YouTube-каналі «Живого телебачення». Відповідно, з того моменту глядачі, тобто кількість переглядів, їх не можна накручувати, YouTube того не дозволяє, і тому тільки на YouTube, тому ми не переживаємо за правдивість тої кількості переглядів, бо YouTube сам це контролює. Відповідно, кількість переглядів вашого твору буде вирішальною, тому що глядачі, переглядаючи, будуть тим самим голосувати за ваш твір. Інший спосіб оцінки – це буде кваліфіковане журі, так як, зрештою, було минулого року. Вони вже професійні люди, регенти хорів, мистецтвознавці, вони будуть оцінювати з такого вже більш назву професійного боку ті твори, які ми отримаємо. Тобто журі визначає одного переможця, наприклад, серед дорослих хористів, і перегляди визначають одного переможця. Так само одного в молодіжному складі, і одні, і другі визначають, і в дитячому. Тобто у нас виходить 6 переможців. Тобто глядацьких, називаємо, симпатій і кваліфіковану журі серед дорослих колективів, молодіжних і дитячих. Ну і «Живе телебачення» має ще таку практику минулогорічну, я думаю, ми цього разу також це зробимо. Це буде вибір, називаємо, колективу нас, «Живого телебачення». Тобто виглядає, що у нас буде 7 переможців. До слова про накручування, так би мовити, та голосів, YouTube цього не дозволяє, і ми пересвідчились минулого року, і одна з наших переможень, регент хору із Червонограду, казала, що вони в момент, коли відбувалось голосування, були в Меджугорі. І вона казала, я ходила і всім казала, голосуйте за нас, хор. Ну, це хороша практика. Люди побачили те, як ви співаєте, більше того, десь там по світах люди побачили. Тому не соромтеся, надсилайте десь ваші лінки, ті опублікованих ваших пісень,
своїм друзям, своїм, не знаю, кумам, братам, сватам надсилайте. Обов'язково. Це буде класно. Воно не тільки для того, що аби ви перемогли, а аби популяризувати пісню і духовність нашу. Так? Ну, зрозуміло, так. Тобто це є цілком, як називаємо, легальний спосіб, законний спосіб, бо йдеться про перегляди. Тобто, чи це дивився ваш кум, чи ваш брат, чи ваш сват, чи сусід, це не залежить від того, що справді хтось цей твір, саме цей твір дивився. Тому, справді, ідея є в тому, що коли твори будуть опубліковані на YouTube-каналі, відповідно, з того моменту буде потреба навіть, щоб той хор заохочував подивитися саме їхній твір, який вони прислали на цей конкурс. Давайте отже зорієнтуємо людей по датах. Тобто сьогодні маємо 11 липня. Коли починати надсилати і коли, бо там у нас трошки зміни відбулися, коли починати надсилати, коли фінал надсилання і що ми робимо далі? Отож, зважаючи на кінцеву дату, коли ми хочемо це вже урочисто, назвемо так, представити наших переможців, ми це плануємо на 25 серпня, то встановлені такі часові межі, так? Тобто ми з 15 по 20 липня просимо і прийматимемо записані відповідної якості. В описі до оголошення про наш конкурс є зазначені певні технічні вимоги, як записати це ваше відео. Отож, з 15 по 20 липня ми приймаємо ці роботи. 10 днів маємо для того, щоб їх приготувати і опублікувати на YouTube-каналі «Живого телебачення». І тоді з 1 по 11 серпня відбуватиметься голосування. Тобто голосування через перегляди. І той час від 1 по 11 професійне журі також матиме для того, щоб вибирати на свою думку, професійну думку переможців нашого конкурсу. Тоді відтак ми оголошуємо одразу після 11, ми оголошуємо переможців, хто переміг, і урочисто їх представимо. Ми ще про це до кінця додумаємо, дофантазуємо спосіб, але це буде точно урочистий спосіб, це буде під час архієрейської літургії з блаженнішим Святославом. А як це остаточно буде, ми ще скажемо, але це буде точно урочисто, наскільки ми це вміємо і можемо зробити з прямою трансляцією на весь світ і так далі, і так далі. Отож, ось десь такі часові рамки. Тобто з 15 по 20 липня надсилаєте роботи. Куди надсилати, одразу скажу, мабуть, це питання ж важливе. Тобто є спеціальна форма створена, Google форма, і в ній вже все є прописано, куди прикріпляти ваш твір і так інші якісь вимоги, які потрібно виконати. Тобто заповнити свою форму, там, щоб ми мали зворотній зв'язок до вас, щоб ми могли, наші працівники могли з вами скомунікувати, якщо ви перемагаєте, і домовитись вже решту про наступні якісь кроки. Отже, 15 по 20 приймаємо, з 1 серпня по 11 голосуємо. Тоді оголошуємо, тоді святкуємо. Дякую, отче. Ну і на завершення, можливо, маєте якісь особливі там побажання, або ж можете надихнути наших учасників майбутніх, які десь побачать це відео або побачать оголошення на наших соцмережах і захочуть взяти участь. Для чого? Для чого це їм треба конкретно тому чи іншому хору? І для чого це потрібно всім нам, християнам і вірним Української греко-католицької церкви? Ну, бачите, всі ми, не лише там священники і єпископи, покликані проповідувати Євангеліє. Ми покликані ділитися своєю вірою. Якщо ми цього не робимо, ну, дуже імовірно, що вона важко, Бог подбає, напевно, свій спосіб, але вона важко буде поширюватись. Тобто наші наступні покоління вже не будуть знати цього. Тим більше, коли йдеться про ось це духовне багатство через хоровий спів. Тому я би справді заохочував усіх. Не дивіться, як вам сказати, ну, ми би взяли участь в хорі, то в конкурсі, але в нас, як то сказати, люди не знають нот. Ну, тобто це не проблема, що вони нот не знають. Головне, що вони молитовно співають під час літургії. І зробіть це. Тобто не дивіться, не обмежуйте, не лякайте. Знаєте, це якби, коли в іншому випадку є історія, коли оця вдова, яка пожертвувала 2 лепти на храм. Тобто це було дуже маленькі гроші відносно тих великих пожертв, які туди складали. Але Ісус її відзначив. А чому? Тому що вона зробила все дуже щиро і віддала все, що мала. Тобто вона повністю довіряла Богові. Таке саме тут. Тобто ви співаєте в парафії вашій, ви маєте бути учасниками цього конкурсу. Бо це є нагода популяризувати, нагода проповідувати до світу Євангелію через пісню, через духовну християнську пісню.
А Живе телебачення подбає, щоб вас почули, ну, принаймні, в Ютубі, в нас в соцмережах. Дякую, отче, за розмову. Тому чекаємо наших конкурсантів, чекаємо на їхні твори, чекаємо на їх публікації, ну, і на результати наших переможців. А для них Живе телебачення підготувало особливі призи, тому це буде таким маленьким сюрпризом. Так, отче. Сюрпризи мають бути. Дякую, дякую, отче, за розмову. Бажаю вам успіхів, ну і нашим глядачам та конкурсантам також. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!